Майже 20 тисяч українських дітей викрала та намагається переховувати Росія. Такі дані наводить портал Children of War. Дітей війни розшукують, повертають на підконтрольні Україні території, влаштовують у родини або центри реабілітації. Історії дітей, які знайшли родини та сімейний затишок, далі у сюжеті з Хмельниччини. Тепер мені. Натягни мені карту на голову. Один, два, зовсім малюки і підлітки цих дітей, позбавлених батьківського піклування, з проблемних родин, а іноді просто з вулиці, влаштовують у спеціальні центри. 14-річна Богдана нещуток знає, що таке жити у постійному страху. Мамо, житті найстрашніше було тоді, коли папа пив і бив маму, коли хотів маму з вікна і мене викинути. Ти можеш потрапити в погану компанію і можеш почати пити, курити, обзивати старших, красти і багато чого. Дітей з пораненими долями у центрі Подолянчик чимало. Фахівці кажуть, найкраще дітям у родинах, як рідних, так і названих. І останніх стає дедалі більше. У нас з областей, де точаться активні бойові дії, прибуло 7 прийомних сімей, 4 дитячі будинки сімейного типу і 94 сім'ї опікунів-піклувальників, яких виховуються і проживають 144 дитини неповнолітніх. Це вже всі статусні діти. Багатодітна родина Семенових приїхала з тимчасово окупованої території Запорізької області. Тут виховують 7 дітей під опікою усиновлених і 2 біологічних. Їх, розповідають батьки, окупанти хотіли вивезти до РФ. Ми не хотіли до російської школи йти, і до нас прийшли служба і кажуть, що якщо ви не подасте документи дітей до школи, то дітей вилучать з сім'ї. І ми розуміли, що заберуть дітей, і це Росія, неізвісно куди, може там і в Росії їх вивезуть. Валерія з Едуардом наважились тікати. У Дунаївцях їм дали будинок і всіляко допомагають. Дітей влаштували до садочків та шкіл. Дехто з найменших потребує постійного медичного нагляду. З малими проходимо зараз планові обстеження. У нас підозра на аутизм. То ми в Хмельницькому зараз наблюдаємось. Батьки-вихователі не приховують від дітей, що вони не рідні. Старші дівчата допомагають по господарству, адже готувати щодня потрібно багато. Отака маленька 8-літрова кастрюлька. Так, трошки залишається іноді. Коли діти не дуже голодні, не просять добавку. Котлет штук 20. Картопля, рис, ну, то що. Обично діти люблять макарони. Попри все, батьки вважають себе щасливими, мріють про перемогу і кращу долю для дітей. У нас щаслива родина, я щасливий батько. Самий щасливий на світі, мабуть. Чому ваше щастя? Ну, в родині нашій великій, дружній. Дася. Правда, я ж папку підтримую завжди. Щоб діти виросли людьми. Ніяких там мрій про професію, або щось такого немає. Вони, що їм буде до душі, які у них будуть сім'ї, аби вони були щасливі і просто були людьми. Подружжя Семенових впевнені, в Україні настане час, коли всі діти матимуть дбайливі родини і щасливо житимуть у мирній незалежній країні. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.